Привіт! Календар перегорнули, адже 3 вересня. Разом із вересневим хітом матимете змогу послухати багато іншого. Львів Мистецький підготував чимало цікавого в ефір інформаційно-культурний блог «Артафіша». У студії Таня Іванів. І ми починаємо. Мистецтво на тілі. У Львові відбудеться тату-фестивал. Фешенебельний ньюскул презентує Монті, новатор драм-н-бейс-музики. Титани світової метал-сцени «Rot in Christ» представлять новий альбом. Наймасштабніший мистецький проект року триває у Львові. На 3 місяці місто перетворилося на унікальне середовище взаємодії світових культур і традицій, об'єднаних ангелами. Понад 400 крилатих експонатів з музейних та приватних колекцій зібрані у 23 залах Палацу Лозинського та музеї Пінзеля. Твори найвідоміших художників минулого і сучасності – від Дюрера і Рембранда до Равського і Сільваші. До експозиції увійшли предмети археології, скульптури та живопису. Відвідати виставку «Ангели» маєте нагоду сьогодні. Вона триватиме з 10 до 22 години. Вродливі дівчата та мужні хлопці, запальні танці та співи, вир емоцій та почуттів. Зеньківчани запрошують на сватання на Гончарівці. 3 години жартів, пісень і танців. Уже завтра дійство відбуватиметься під живий супровід оркестру, музика львівського композитора Сергія Рудея. Тож зустрінемося в театрі Заньковецької 4 вересня. Початок вистави 18:00. Львівська опера запрошує на сільську честь. Про любов і пристрасть, про ревнощі та зраду. Головна героїня, покинута своїм коханим і засліплена ревнощами, намагається будь-яким чином повернути його, але її дії призводять до загибелі нареченого. Чарівна з перших тактів музика Маскані – це справжнє відкриття для меломанів. Яскраві мелодії, чудові хорові номери та ансамблі. Насолодитися оперою «Сільська честь» можете 8 вересня. Старт о 18. Незабаром у Львові відбудеться тату-фестивал. Майстри з усіх міст України та зарубіжжя змагатимуться за першість, показуючи майстер-класи на своїх моделях. Кожен присутній на фесті матиме шанс поїхати додому з новим татуюванням. Крім самого фестивалю, передбачається і музична програма. Триватиме тату-дійство 7 та 8 вересня у Палаці мистецтв. Старт 10 година. Фешенебельний ньюскул презентує Монті. Артист Тулузи демонструє власний новітній підхід до створення драм-н-бейс-музики. А його виступи славляться прогресивністю та драйвовою енергією, витримані в гіпнотичному стилі. Відчуйте це самі 14 вересня на фестрі Паблік. На вечірці також гратимуть Дерік і Тоніка, Архітеч Спейс Дайвер та Декс. Початок 23 година. Титани світової метал-сцени у Львові. Rot in Christ представлять свій новий альбом «The Heretics». Як зізналися самі, він відкриває зовсім нову главу творчості гурту. Це війна за серця та розуми людей. Rot in Christ уже давно закарбував своє місце на алеї слави екстремального металу, проте залишається відданим своїм фанатам та музиці і не біжить за комерційними вигодами. Їхній концерт у Львові відбудеться 13 вересня на Fest Republic. Стартують о 19:00. Дворазовий чемпіон України з футболу, колишній гравець київського «Динамо», а тепер співак Грохоцький, запрошує на сольний концерт. Він підкорює глядачів чудовим голосом та незрівнянною харизмою. Його вже назвали українським «Стінгом», адже унікальний вокал і вміння виконувати різну музику від року до класики ставлять його в один ряд з великими музикантами. Поціною тихою струною, розкажи, як плавала одна. Шторм, як не була собою, про зраду розкажи після тарковина. До великого сольника Грохоцький серйозно підготувався. Будуть улюблені пісні «Муз», «Radiohead», «Sting», «Coldplay», Володимира Івасюка і, звісно ж, власні авторські пісні. Концерт «Будь зі мною» відбудеться 29 вересня у Львівській філармонії. Початок 19 година. Це були всі анонси на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтеся в інтернет-довіднику List.in.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!